Я завжди малюю ангели, прошу малювати ангели. Ангелів ніхто не бачив. Бійці малюють ангелів-охоронців. Переконані, саме такий вигляд мають небесні створіння, що захистили їх у боях за Україну. Набираєш рот повітря і малюєш, їх всі прошу. Колір серцем, мішаєш колір і раз наносиш, один раз. Не поправляти нічого. Хтось із воїнів зображає янгола в образі маленької дівчинки, а хтось – в обмундруванні військового. Це важливо, аби автор виливав на полотно те, що в нього на душі, каже організатор майстер-класу, художник зі Львова Лев Скоп. Мені треба максимально розкрити, що кожна людина є художник. От ви всі при мені добре намалюєте, у вас вибору не буде, але якісь певні методика, як це робити, щоб за короткий час кожен намалював класну роботу. Долучити військовослужбовця до творчості – завдання непросте. Для наших захисників, що повернулися з фронту, малювання – то якась дитяча забавка. Втім, насправді мистецтво – це терапія для душі, переконані організатори майстер-класу. І результати цієї терапії легко помітити. Похмурі бійці більше посміхаються, сміливіше діляться думками. На такому позитиві так легко людина… Можна, навчила нас малювати з нуля. Ні, суперовий клас. Тому, хто отримає травму, то краще. Краще, щоб їх не було травм, але якщо вже отримав, то головне налаштувати себе, що все буде добре. І потрібно рухатись далі, тому що є заради кого жити. І... Проєкт «Образ війни» організатори провели в 4 областях України водночас. Демонструють результати. В кожному реабілітаційному центрі нам вдалося зібрати там, від 10 до 15 учасників. Ось, і вдалося відібрати 37 робіт, які тут представлені сьогодні на виставці. Є декілька робіт, які були зроблені спільно з дружинами військовопоранених, які знаходилися поруч зі своїми чоловіками. А це кадри документальної стрічки, яку презентують на відкритті виставки. В основі сюжету – творчості методики Лева Скопа. Неможливо зцілити людину за один раз. Це має бути комплексна, постійна робота. Але те, що ми побачили, мистецтво дозволяє людині, коли вона творить, хоча б на кілька годин, якби винирнути з того стану, в якому вона знаходиться. Творчі спроби наших захисників можна переглянути в музеї «Київська фортеця» або на сайті проєкту «Образ війни». Валерія Глущенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».